Приводом для скликання позачергової сесії, яка відбулася 17 лютого, стала безпекова ситуація в державі. Зокрема, ескалація на кордонах країни. Тож на порядку денному питання безпеки, територіальної оборони, а також нагальні питання, що потребують термінового вирішення. Зокрема, гарантії для комунального підприємства управління житлово-комунальним господарством з метою скористатися можливістю реструктуризації заборгованості підприємства терміном на 7 років. А також поточні питання, що дадуть місту можливість взяти участь у конкурсах на отримання державної субвенції. І в області спортивної інфраструктури, яка дозволить привести до ладу центральний міський стадіон, і по освітній субвенції, що передбачає повне оновлення їдальні ліцею, як в частині ремонту приміщень, так і закупівель нового сучасного обладнання. Зазвичай таке вікно можливості з'являється терміном на 30 днів після прийняття відповідних постанов Кабміну про порядок використання коштів. І обов'язковою вимогою подання конкурсних документів є наявна експертиза проєктно-кошторисної документації. Все це вимагає чималих ресурсів людських і часових, тому що бути готовим до цього і встигнути своєчасно подати свої пропозиції на такі конкурси, ми просимо розглянути сьогодні на позачерговій сесії міської ради, в тому числі поточні питання. В частині безпеки та правопорядку в місті на позачерговій сесії розглянули також питання внесення змін до комплексної міської програми інформатизації та електронного врядування. Одним з перших розглянули можливість реструктуризації комунальному підприємству управління житлово-комунальним господарством боргів за природній газ та тепло, в рамках якого заслухали звіт керівника підприємства щодо поточного стану речей. 29.08.21 року набули чинності зміни до закону 1730 про закону України про заходи, спрямовані на врегулювання заборгованості теплопостачальних та теплогенеруючих організацій, підприємств централізованого водопостачання і водовідведення. Відповідно до цього закону в нас є можливість реструктуризувати заборгованість теплопостачальних та теплогенеруючих організацій за спожитий природний газ та теплову енергію, яка утворила станом на 1 червня 2021 року, на 84 місяці. Відповідно до цього ми зібрали весь пакет документів необхідний для включення нас до реєстру теплопостачальних організацій підприємств, які мають право врегулювати заборгованість. Так, наказом Міністерства розвитку громади територій номер 304 від 24 листопада 2021 року ми були включені до цього реєстру з заборгованістю в розмірі 190 мільйонів 580 тисяч 661 гривні 88 копійок перед НАК «Нафтогаз України» та за придбану теплову енергію перед ТОВ «Екоенергогенерація» в розмірі 28 мільйонів 319 тисяч 464 гривні 1 копійка. Ще раз повторюсь, ця заборгованість утворила станом на 1 червня 2021 року. Згідно вимог даного закону, реструктуризація заборгованості здійснюється за умови забезпечення виконання зобов'язань теплопостачальної та теплогенеруючої організації за договором реструктуризації з застосуванням одного або декількох гарантійних механізмів. Надання учасникам процедури регулювання заборгованості будь-якого виду забезпечення за згодою сторін та або прийняття відповідного рішення органа місцевого самоврядування. Крім того, цим же законом передбачено, що реструктуризація заборгованості може бути здійснена лише за погодженням з відповідним органом місцевого самоврядування. Відповідно до цього ми звернулись до Ради з проханням погодити нам укладення даного договору та надати гарантії щодо його виконання. В разі, якщо ми ухилимось від регулювання даної заборгованості, протягом 3 місяців з моменту включення в реєстр, а цей термін у нас спливає 24 лютого, нас автоматично буде виключено з даного реєстру. При цьому ми втратимо можливість реструктуризувати цю заборгованість на 7 років. І крім того, ще я не наголосив, що всі штрафи, пені та інфляційні нарахування відповідно до цієї заборгованості підлягають списання за умови виконання даного договору. Відповідно до цього ми вас просимо погодити нам підписання договорів
з НАК «Нафтогаз України» в розмірі 129 мільйонів 277 тисяч 115 гривень 88 гривень з НАК «Нафтогаз України» та ТОВ «Екоенергогенерація» в розмірі 28 мільйонів 319 тисяч 484 гривні 1 копійку. Поясню, чому попередньо звучала цифра 190, а зараз вона змінилась на 129. Справа в тому, що в грудні місяці, як вже, можливо, всім відомо, провели велику роботу і ми змогли закрити частину боргів за рахунок різниці в тарифах. 61 мільйон 303 тисячі в грудні місяці було проведено. Внаслідок цього заборгованість відповідно зменшилась на дану суму. Позавчора був отриманий лист арбітражного керуючого щодо якраз щодо цієї реструктуризації, де він описує дану ситуацію. І крім того, він також все це просить, що я попередньо проговорив. Він наголошує на тому, що невжиття заходів, які забезпечували би сплату комунальним підприємствам поточних грошових зобов'язань, а це саме підписання договорів реструктуризації, призведе до неможливості застосування процедури санації і, можливо, стане питання про ліквідацію підприємства. Виконання гарантій, велика ймовірність того, що ми будемо принаймні частково сплачувати ці кошти, в тому числі за рахунок коштів міського бюджету. Для цього ваш покірний слуга повинен гарно працювати і мати суттєве збільшення дотації на утримання міста для того, щоб ми могли забезпечити ці платежі. Іншого варіанту для нас практично немає. Тому що будь-яка оптимізація в будь-якій сфері нам не дає цих коштів щороку, щоб ми сплачували їх по договору реструктуризації. Але зрозуміло, що і таких доходів у підприємства, щоб самостійно сплачувати ці суми, ми не передбачаємо. Бо підприємство виконує, в першу чергу, на мою думку, на мій погляд, соціальну функцію, забезпечення теплопостачання, гарячого водопостачання для міста і закладати в тарифи частину заборгованості, на мій погляд, несправедливо. Важливіше працювати з державними інституціями для того, щоб компенсувати собі ці витрати за рахунок такого фінансування. Програму про погодження укладання договорів реструктуризації депутати підтримали одноголосно. Серед уточнюючих питань – робота з боржниками, можливість реструктуризації боргів для населення, а також план санації та оптимізації підприємства. Слова підтримки керівнику комунального підприємства висловила депутат Олена Радченко. Сьогодні ми зустрічалися з КПО ЖКХ, з Андрієм Володимировичем, з економістом. И получили некоторую информацию. И есть ряд моментов, которые лично меня убедили в том, что надо дать этот шанс. Я еще хочу депутатам и жителям объяснить, какие это моменты. Есть показатели эффективности выполнения обязательств, при которых людям надо давать шансы, и предприятиям надо давать шансы. Вот мы задали первый вопрос сегодня утром, это что же у вас происходит с теми долгами, которые в деле о банкротстве. То есть, если вы помните, в деле о банкротстве у нас было перед «Нафтогазом» обязательств 72 миллиона. Из них, когда была проведена реструктуризация, 33 миллиона было реструктуризировано, 28 у нас подпадает под списание пеней и штрафов, и у нас остается там буквально, 8 миллионов, мы там считали, 8 миллионов, которые у нас не вошли в реструктуризацию, но которые за этим периодом числятся. Сейчас в новые долги, которые нам предлагается реструктуризировать, эти 8 миллионов вошли. То есть по факту у нас перед «Нафтогазом» по тем старым долгам осталось 12 миллионов, которые подлежат реструктуризации. И 28, которые спишутся после того, как мы выполним свои обязательства. Так я вот для меня лично большим показателем было то, что мы сумели вот тот период закрыть, проявить какую-то ясность, сформулировать, да, и показать, что мы можем выполнять свои обязательства. Что касается новых долгов, здесь тоже очень интересная ситуация. С одной стороны, меня, например, очень поразил в документах тот факт, что самый большой долг мы накопили, предприятие накопило за начало 2020 года. Это для тех, кто там в Фейсбуке пишет по поводу, кто, когда и когда накопил долги. Да? Так вот, из 130 миллионов, которые сейчас мы будем реструктуризировать, 80 миллионов – это только за 2020 год.
Это показатель, наверное, все-таки деятельности в первую очередь директора, который был в тот момент. И это ответственность уже всех последующих и директоров, и поколений, которые придут после него. Вот. Но, опять же, понравился момент, что у нового директора есть четкое понимание, что он будет с этим делать. Они провели очень колоссальную работу по поводу попадания, скажем так, в этот реестр с возможностью вообще реструктуризировать эту задолженность. Есть с этим сложности, да, были с этим сложности, но, тем не менее, это дало шанс, опять же, какую-то проявить ясность в относительно новых долгов и понимание, что с этим дальше делать. Вот, поэтому у нас с вами есть шанс, у предприятия есть шанс. Если все-таки мы эту задолженность реструктуризируем, если предприятие сможет погашать эту задолженность, и если по факту после этого нам спишутся те пени и штрафы, которые на эту задолженность будут начисляться, они в любом случае будут начисляться, если мы не будем оплачивать. Вот, у нас есть шанс выйти на тот минимум свежих долгов, которые могут появиться в дальнейшем. И это опять же движение вперед. Наступне питання цільової програми інформатизації та електронного урядування викликало спротив серед більшості депутатів. Тож для більш детального вивчення проєкт перенесли до порядку денного наступної сесії. Хоча частково й проголосували за виділення коштів на придбання камер зовнішнього відеоспостереження для відділень поліції. Оскільки питання містить собі безпекову частину. Основне питання позачергової сесії, яке стосувалося, зокрема, створення загонів територіальної оборони, плану дій на випадок воєнного конфлікту на території нашої держави та інших питань безпеки, розглянули останнім. Міський голова зазначив, що ми маємо бути готові до будь-якого розвитку подій, але водночас не вдаватися у паніку та зберігати спокій. Докладно про функціонування загонів територіальної оборони, їх формування та положення доповів заступник міського голови Віктор Шевченко, детально пояснивши всі механізми роботи таких загонів. Завершені доповіді міський голова підсумував. Ми не просто так детально розказали про всі процеси, які відбуваються, для того, щоб було зрозуміло, що не можна за один чи два дні сформувати всю систему дієву, скоординовану, яка б давала результат. Але той темп, який сьогодні заданий, повірте мені, він дуже високий. Він дуже високий, і сьогодні запитів немає, що чогось не вистачає. Всього вистачає, не вистачає людей, яких долучають, постійно долучають, розгортають систему територіальної оборони. Ми перейшли певний емоційний рубікон 16 лютого. Розслаблятись точно не варто, і ми точно не розслабляємось. Ми отримали інформацію загальнодоступну про те, що після завершення навчань на території Білорусі 20 лютого жодної військової Російської Федерації не залишиться на території цієї країни від міністра оборони Білорусі, якщо не помиляюсь. Але це ще треба виконати, бо сказати це одне, виконати це інше. І сподіваюся, що в нас з'явилось вікно можливостей для того, щоб ми розгорнули справжню дієву систему територіальної оборони і всі частини. Щодо військової складової, щодо регулярної армії, повірте, там процеси дуже активні і ми справді в великій готовності, особливо щодо кордонів. Єдине, закликаю всіх мешканців, не лише Славутища, всіх громадян України, припиніть давати інформацію ворогу. Бо сьогодні не треба навіть, мабуть, вже мати контррозвідку для того, щоб розуміти, де знаходяться наші війська. Постійні селфі з військовою технікою, фото, як вона передислоковується. Ну, цього просто не можна робити. Щодо бажання населення приймати участь активно і захищати себе, своє місто, свою державу, це реалізується завдяки нашій громадській організації учасників АТО. Вони проводять ознайомлення з зброєю, учбовою зброєю, звичайно. Як це працює, як з цим працювати. Я знаю, особисто має родин, який приймає участь в тому, щоб надати можливість навчання, надання першої медичної допомоги. І це важливо, і це важливо, і запит на це є. І ми повинні ці потреби населення забезпечувати. Але ми повинні балансувати на всіх психологічних речах. Не допустити паніки,
не дати підстави для паніки взагалі. За ці дні дійсно пройшло більше 700 людей, і значна кількість з них потребує не тактичної медицини, яку я, власне, була готова давати навички військовим. Вони потребують знань зі звичайної медицини першої допомоги, власне, собі, своїй родині, елементарних перев'язок, елементарних аптечок, елементарне складання тривожної валізи. Чи тиждень ми в простої, чи тиждень ми будемо цим займатися і займатися на волонтерських засадах. Але ну, за будь-якої умови ми не зможемо надати цю інформацію всім людям, які її потребують, просто тому що займається цим дуже обмежене коло людей. Я просила би залучити до цієї справи медиків. Вони це зроблять. Значно більш фахово, ніж я можу розповісти про тактичну медицину. Я маю на увазі людям, які не мають спеціальної освіти, які мають мету підсвіти самі і надати самі собі самим і своїм родинам допомогу. Я прекрасно розумію, що велике множество всевозможних груп в місті, можливо, не дають каким-то ответственным людям какие-то своевременно давать ответ. Поэтому большая просьба, когда вы знаете, что вас слушают, все-таки взвешивать то, как вы описываете, что вы говорите в соцсетях. Потому что подобными действиями, по большому счету, вы плодите непонимание и истерию. В частности, в том, что, ну, при желании сказать, что власть плохая, можно такого наворотить вот на этой теме, что потом придется очень долго это разруживать. Коли йдеться мова про безпеку, є таке поняття, як стрес-тест. Після, ну, це не краш-тест, це виключно аналітична робота. І після 2008 року кризису фінансового більшість банківських установ, фінансових установ прийшли через стрес-тести, визначили свої слабкі, сильні сторони, компенсуючі заходи. Те ж саме відбулося після аварії на АЕС Фукушима у 2011 році. В році усі ядерні об'єкти пройшли ці самі стрес-тести. Є певні методики, є фахівці. Нам у цьому випадку повезло, тому що Чорнобильська АЕС має певний досвід, має певні положення. І я пропоную провести саме, я Юрій Кирилович, почали цю роботу, працювали на випадок цього, на випадок цього. Цих випадків може бути безліч, але ж можна за два тижні, наприклад, опрацювати всі ці сценарії, визначити пріоритетність дій. І тому я пропоную дійсно зробити це фахово. І, може, Славутич буде першим містом, яке дійсно пройшло стрес-тест, а ви першим мером, який це запровадив. Депутати обговорили питання безпеки, висловивши власні думки, пропозиції та бачення ситуації. Недостатня поінформованість населення в більшій мірі дійсно є причиною тривоги серед громадян. Проте слід пам'ятати, що в критичній ситуації найбільший ворог – то паніка. Тож зберігайте спокій, поглиблюйте свої знання, як діяти в тих чи інших обставинах, чим запастися, а що в разі надзвичайної ситуації не слід тягти із собою. Будьте обізнані, впевнені, виважені в своїх діях. І тоді у нас з вами все буде добре.